Загострення в АТО. На півдні Донеччини ворог ударив із градів. Ескалація у Вірменії. Опозиція закликає до непокори і перекриває автошляхи. Стратегія абсурду. Москва звинуватила Лондон у причетності до вбивства Павла І, Распутіна та Лумумби. Головні новини першої половини дня уже зараз від інформаційної служби «Інтера» у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Розпочнімо з оперативної інформації зі Сходу. Сьогодні під час обстрілу Кримського на Луганщині загинув український боєць. Одного було важко поранено, так повідомили у штабі АТО. На півдні Донеччини окупанти вдарили з реактивної установки «Град». Вогонь відкрили о 6-й ранку, за годину випустили півсотні снарядів. Також відомо, що на Луганщині бойовики вели артилерійський вогонь. Минулої доби найманці атакували майже 40 разів, поранено двох українських бійців. Із важких мінометів проросійські сепаратисти били по Пісках та Опитному поблизу Донецького аеропорту. Також атакували позиції околиці Авдіївки та позицію шахта Бутівка. Система блокування російського телебачення та радіо запрацювала на Донбасі. Про це повідомив секретар РНБО України Олександр Турчинов. Система здатна повністю блокувати теле- та радіосигнали з Росії і з непідконтрольних територій уздовж цієї лінії розмежування. І водночас українському телерадіомовленню таке обладнання не перешкоджатиме. Росія та режим Асада намагаються зачистити місце хімічної атаки у сирійському місті Дума, заявила офіційна представниця Держдепу Гізер Нойерт. За її словами, США отримали, цитую, «достовірну інформацію про те, що російські офіційні представники разом із сирійськими чиновниками хочуть завадити візиту інспекторів місії ООН у Думу і позбуваються доказів застосування хімзброї». Нагадаю, фахівці прибули у Дамаск 17 квітня, але й досі не мають доступу до місць хіматак у Думі. Напередодні невідомі відкрили по них вогонь. Російські системи протиповітряної оборони ні на що не спроможні, заявили в Пентагоні за підсумками ракетної відповіді США та союзників по хімоб'єктах Асада 14 квітня. Прес-секретар Пентагону Діана Вайт наголосила, що Росія збрехала про збиття своїми комплексами протиповітряної оборони більшості випущених ракет. Оскільки де-факто США та союзники знищили всі намічені цілі у Сирії. Водночас Сполучені Штати і далі зміцнюють свої оборонні можливості. За даними агенції France Press, Пентагон виділив близько мільярда доларів на розробку гіперзвукової зброї далекого радіусу дії. На відміну від наявних ракет, гіперзвукові можуть оминати системи протиповітряної оборони, оскільки здатні змінювати свою траєкторію під час польоту. І раніше про створення такої зброї заявили у Китаї. Військово-повітряні сили Іраку завдали ударів по позиціях бойовиків Ісламської держави у Сирії. Офіційний Багдад оприлюднив відео знищення однієї з позицій ІДІЛ, і на ньому видно, як руйнується двоповерхова будівля, де, за даними іракських військових, перебували джихадисти. Раніше іракський прем'єр-міністр Хайдар Аль-Абаді заявив, що країна вживатиме усіх необхідних заходів, аби запобігти ймовірним військовим загрозам із-за кордону. Вірменією шириться протестна хвиля. Опозиція закликала продовжити акції непокори. Сьогодні в Єревані почали блокувати автошляхи. Супротивники Сарксяна закликають водіїв вантажівок перекривати дороги. Ну а тим часом поліція і далі затримує активістів. Заарештували 123 людини, з них 85 пізніше відпустили, звинувативши в адміністративних порушеннях. І ще проти майже 4 десятків відкрили кримінальні провадження. Протести у вірменській столиці не вщухають майже тиждень. Мітингувальники виступають проти призначення прем'єром колишнього президента Сержа Сарксяна. Раніше у Вірменії набули чинності зміни до Конституції, за якими країна перейшла до парламентської форми правління, а відтак глава уряду отримує значно ширші повноваження. Глава українського уряду разом із міністрами сьогодні традиційно відповідав на запитання депутатів. Володимир Гройсман нагадав про схвалений урядом законопроект щодо передачі
500 тисяч гектарів землі у власність фермера та попросив парламентарів підтримати його. Але найбільше обранців цікавило зростання цін та стан доріг. Гройсман зазначив, що теж занепокоєний подорожчанням, але адміністративне регулювання вважає неефективним. На його думку, потрібно насичувати ринок якісною українською продукцією, у тому числі і сільськогосподарською. А ось що сказав прем'єр про дороги. Я їжджу по тим же самим дорогам і бачу, в чому є серйозна проблема. Да ніхто десятиріччями її не міг цю проблему вирішити. Не було війни, була стабільна економіка, але брали борг, державний борг, і дороги не ремонтувались. Дорога може стати 10 років і потім знищитись. Якщо хтось в цій залі хоче сказати, що саме із-за мене зруйнувались дороги, то можливо, що із-за мене зруйнувався Радянський Союз. Одна людина загинула, ще 12 травмовані внаслідок ДТП на Прикарпатті. Аварія сталася у селі Лоєва Надвірнянського району. Легковик виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з переповненою маршруткою. У ній було 23 пасажири, більше половини – діти. Мікроавтобус з'їхав у кювет та перевернувся. Поліцейські встановили, що обидва водії були тверезі. Внаслідок дорожньо-транспортної події один пасажир автобуса 1975 року загинув. Ще є потерпілі, яких госпіталізовано до Надвірнянської центральної районної лікарні. Це семеро дітей, п'ятеро дорослих. Семеро є неповнолітні. Їхній стан різної важкості, в основному це середньої. Є одна людина, яка буде, напевно, що зараз госпіталізована. Одна дитина, напевно, ми скеруємо її на дообстеження у обласну дитячу лікарню. Інші потребують зараз уточнення діагнозу. І просто у ці хвилини у Кривому Розі обирають запобіжний захід Олександрові Волкову, який, за даними слідчих, винен у ДТП, де загинули 9 людей. Обвинуваченого доправили з лікарні у Криворізький суд. Основні слухання відбуваються у Дніпрі через відеозв'язок. Біля підозрюваного чергують медики, в залі присутні його адвокати. Сторону державного захисту представляють двоє слідчих та прокурор. І, як повідомив Юрій Луценко, прокуратура буде вимагати для Волкова тримання під вартою. Нагадаю, аварія сталася цього вівторка. На дорозі не розминулися легковик, маршрутка та автобус. У ДТП загинули 9 людей, ще 15 із травмами різної тяжкості перебувають у лікарні. У столиці затримали торговців зброєю. Організатор нелегального бізнесу, росіянин, попався під час спроби продажу пістолетів. В СБУ встановили, вогнепали ділки виготовляли самі із деталей, які купували у США та ЄС. Продукцію збували через інтернет у середньому по 2,5 тисячі євро за одиницю. Налагодили канал постачання до України складових до короткоствольної та автоматичної вогнепальної зброї. Організатор даної схеми затриманий процесуально в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу і йому оголошена підозра. Працівників міграційної служби, які продавали терористам фальшиві українські паспорти, викрали СБУ. Злочинці використовували недійсні або ж анульовані бланки. В оселі організатору угруповані оперативники знайшли обладнання для підробки документів, десятки печаток українських вишів, бланки дипломів, а також кліше міграційних служб України та Росії. Залізнична аварія на вокзалі австрійського Зальцбурга. Там маневрений локомотив на великій швидкості наїхав на вагони із пасажирами. Сталося це вночі під час приєднання вагонів до потяга, який прямував із Цюриха до Відня. 54 пасажири одержали травми. Їх доправили до лікарні, а решті запропонували пересісти на інші поїзди. Причину аварії з'ясовують. Росія вдалася до зустрічних закидів на адресу Великої Британії. У відповідь на заяву офіційного Лондона стосовно причетності Кремля до замовних убивств за кордоном, спікер МЗС РФ Марія Захарова виступила із промовою, у якій, зокрема, звинуватила Британію у причетності до вбивств імператора Павла І, Григорія Распутіна та Патріса Лумумби. Монолог Захарової пролунав невдовзі після обговорення в Гаазі та Нью-Йорку доповіді організації з заборони хімічної зброї, яку
підготували після аналізу зразків, зібраних у справі Скрипалів. Найяскравіші цитати дипломатичного двобою далі в сюжеті. Пропаганда в дії. Британські медики могли зумисне ввести Сергія Скрипаля та його дочку в стан штучної коми, щоб потім маніпулювати цим і не допускати російських фахівців. З такою черговою гучною заявою приїхала російська делегація в Гаагу на засідання виконкому Організації заборони хімічної зброї. Там розглядали закриту частину доповіді про отруєння Скрипалів. Що сьогодні справді вразило на засіданні, то це кількість дезінформації, яку продукує Росія, зокрема з приводу цілого розслідування. Російський уряд фактично офіційно звинувачує Велику Британію в отруєнні Скрипалів, введення їх у стан коми, щоб міжнародні експерти Організації заборони хімічної зброї не могли розслідувати цей випадок. Вілсон розгромив заяву очільника російського МЗС про застосування проти Скрипалів речовини Бізет, яка перебуває на озброєнні Великої Британії та США. Так, у Кремля була і така версія. Лавров навіть посилався на дані конкретної швейцарської лабораторії. Однак там його слова заперечили того ж дня, а тепер спростували на рівні ОЗХЗ. Проте вірити експертам в Кремлі не хочуть. Ми, Російська Федерація, не приймемо ніяких результатів. Національних ли, міжнародних ли розслідувань, без ознайомлення з повним масивом інформації російських експертів во всіх діях, направлених на встановлення істини. З тими ж тезами Росія виступила на засіданні Радбезу ООН. Постійний представник РФ Василь Небензя припустив, що токсичну речовину в кров Юлії Скрипаль могли ввести перед взяттям проби на аналіз, поки та була в комі. Велика Британія парирувала. Можливо, в Росії таке і трапляється, але можу запевнити Раду, що такого не буває у Великій Британії. На нашу думку, лише в Росії могли бути технічні засоби, практичний досвід та мотив, щоб замахнутися на Скрипалів. Такої ж думки у Держдепі США. Речниця Гізер Нойярд нагадала, що в Росії були історичні прецеденти. І підстав не вірити висновкам фахівців і британського уряду немає. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. У Франції десятки тисяч людей виступають проти реформ. До залізничників, які востаннє страйкували усього 3 дні тому, цього разу приєдналися державні службовці, водії громадського транспорту і студенти. Не обійшлося без сутичок. У правоохоронців полетіли димові шашки, каміння та пляшки з займистою сумішю. У відповідь поліція застосувала кийки та водомети. Неспокійно у Франції вже 2-й місяць поспіль, відколи влада дала старт реформам. Свазіленду більше немає. Тамтешній король Мсваті III вирішив змінити назву країни і відтепер її іменуватимуть Есватіні. Подію приурочили до 50-річчя незалежності країни, а доти вона майже 6 десятиліть перебувала під протекторатом Великої Британії. Есватіні – це початкова назва країни. У перекладі місце Свазі, тобто держава між Південно-Африканською республікою та Мозамбіком. Це остання країна в Африці з абсолютною монархією. Королівська влада тут не обмежена. У Японії прокинувся вулкан Ояма уперше за 250 років, до речі. Стовп попелу заввишки з півкілометра височіє над горою Кірісіма. Вулкан також почав викидати каміння. Місцевих закликали не наближатися до нього, але, за даними Reuters, одна людина таки вже загинула. Японська метеослужба підвищила рівень небезпеки до 3 із наявних 5. Великий бар'єрний риф уже не врятувати. Прикрою новиною поділилися вчені. Вони заявили, що унікальний природний шедевр у Кораловому морі гине. Рифи, які розтяглися на понад 1000 кілометрів, швидко знебарвлюються через глобальне потепління. Дослідники побоюються, якщо так триватиме і далі, зміни виявляться незворотними. Шансів на відновлення рифів практично немає. У Великій Британії передвесільна лихоманка. Усього місяць залишився до одруження принца Гаррі з Меган Маркл. Країна квапиться устигнути з приготуваннями, а сувенірні крамниці – з пам'ятними подарунками. Востаннє британці так завзято готувалися до весілля принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Прапорці, чашки, тарілки, шкатулки, плакати і навіть пряники – усе з обличчями принца Гаррі та Меган Маркл. Ледь не кожна вітрина британських крамниць усіяна сувенірами з молодятами. За місяць до їхнього весілля країна квапиться з приготуванням до важливої події.
Пломбир – майстер з розпису керамічних сувенірів. Для дизайну весільних чашок вона обрала традиційний метод нанесення фарби губкою. Жодних зображень молодят на них немає, адже таких сувенірів уже вдосталь. І усі вони зроблені з допомогою техніки. А посуд у цій крамниці тільки ручної роботи. Позаду мене Амбер саме працює над чашками і наносить написи губкою. На одному горняткові це приблизно 12-15 відтисків. Завдяки такому способу виходить м'який колір. Там, де є кухлі, має бути пиво, вирішили британські пивовари. Відзначити урочисту подію вони пропонують пінним напоєм, ексклюзивно звареним з ячменю британських королівських фермерських угідь – Віндзора. Спробувати пиво на смак британцям вже зараз безкоштовно пропонують прямо у магазинах. Подія, на яку так чекають британці, запланована на 19 травня. Принц Гаррі та акторка Меган Маркл повінчаються у церкві Святого Георгія у Віндзорському палаці. Британські весільні агенції вже підрахували, що свято обійдеться у 46 мільйонів доларів. Більша частина затрат піде на заходи безпеки. Втім, зароблять британці на цій події значно більше – понад 170 мільйонів доларів. Про це свідчить не лише продажі реклами та сувенірів, а також бронювання місць у готелях та ресторанах. Очікується, що подивитися на весілля принца Гаррі та Меган Маркл приїдуть десятки тисяч туристів. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер. День без телевізора напередодні прожили у Бельгії. Дитячі і молодіжні канали припинили мовлення, аби спонукати дітлахів до активного відпочинку. Для цього по всій країні облаштували гральні майданчики, марафони, конкурси, стрибки на батутах і прогулянки парком. Вітаються будь-які розваги, головне – на дворі. День без телевізора Бельгія влаштовує раз на рік і здебільшого навесні за гарної погоди. Раз на рік після обіду, коли діти вже приходять зі школи, усі дитячі і молодіжні канали припиняють мовлення. На екрані висвічується напис «Гайда на двір». Це як заклик – гуляйте у парках, громадських місцях для відпочинку, спілкуйтеся з друзями, влаштовуйте пікніки, грайте і рухайтеся. Справжнє літо прийшло до парижан. У французькій столиці рекордне потепління. Температура подекуди сягає 28 градусів. Місцеві жителі вже встигли змінити теплі куртки на літній одяг та насолоджуються прогулянками у парках. Рання паризька спека, за прогнозами метеорологів, триватиме до неділі. Завтра, 21 квітня, українці відзначатимуть День довкілля. Один зі способів подбати про екологію – це сортувати відходи. Адже наразі сміттєві полігони займають 7% земель України, що відповідає площі Данії. Героїня нашого наступного сюжету довела – можна зробити так, аби на звалище потрапляло якнайменше непотребу. Знову буде пляшка. Скло можна просто без кінця переробляти. Це такий неймовірний матеріал. Я знаю, навіть є такі стартаперські проекти, коли скло перетворюють знову на пісок і повертають його у довкілля. Про те, як правильно сортувати сміття, Євгенія знає майже все. А нещодавно навіть провела сортувальний експеримент. Розкладала окремо все скляне, паперове, пластикове і металеве. Я окремо складала залишкове сміття і окремо я ще сортувала органічні відходи. В мене за місяць вийшло майже 32 кілограми, це двоє дорослих, двоє дітей, і десь тільки 3 кілограми, це 10% загального сміття, це було залишкове сміття, те, яке не придатне до переробки. Коли вона вперше взялася сортувати сміття, інформації про те, як це робити і куди везти відходи, майже не було. І хоча минуло вже кілька років, каже Євгенія, інфраструктура розвинута недостатньо. Контейнерів стає менше, вони просто зникають з будинків. 60% киян вже готові до сортування. Вони чекають лише інфраструктури. Навіть якщо десь окремі баки, то їх забирає одна машина. Дуже велика кількість, де взагалі немає натяку на роздільне збирання. У Міністерстві регіонального розвитку кажуть, інфраструктура розвивається, однак не так швидко, як хотілося б. Коштів бракує. Все має змінитися тоді, коли ухвалять закон про розширену відповідальність виробників. Все, що зараз відбувається, відбувається либо за счет бюджетних средств, либо за счет оплати населення. Стара упаковка, електронно-електрическое оборудование, то есть все остальное, должно оплачиваться збор і вивоз за счет средств производителя. Однак, коли виробників зобов'яжуть відповідати за переробку і утилізацію своєї продукції після її використання, невідомо. Щоб діти не полишали свою звичку сортувати сміття, Євгенія самотужки поставила спеціальні баки у класах, де вони навчаються.
І всі там пластикові свої відходи, там з-під йогуртів, пляшків, вони кидають туди. Я сама власними силами забираю на своїй автівці там мішки з сортованими відходами і відвожу вже на станцію сортування. Магда Кривов'яз, Катерина Сиривкова, Сергій Ведмідь, Геннадія Нікієнко. Новини телеканал Інтер. За збереження історичної спадщини проголосували напередодні у Київраді. Депутати ухвалили у першому читанні проєкт музею на Поштовій площі, де вже третій рік тривають розкопки стародавньої вулиці часів Київської Русі. За голосуванням спостерігали понад 150 небайдужих. Докладніше Катерина Сиривкова. Ось дивіться набір тих знаменитих княжих печаток, які ми знайшли на Поштовій площі. Ці знахідки далеко не поодинокі. Скільки артефактів ще й досі лежать у землі і яку вони мають цінність, учені можуть лише припустити. Наразі ж розкопки заморожені. Тисячі знахідок. Коли ми виймаємо із землі, наприклад, ці стрілки, його треба почистити, його треба помити. Більше того, треба законсервувати. Консервацію артефактів мають проводити у спеціальних лабораторіях, яких наразі в Україні немає. Археологи кажуть, після консервації цінні знахідки варто повернути на свої місця, бо це допоможе відтворити автентичну картину давньої вулиці часів Київської Русі. Музеї на місці розкопок сьогодні стають таким місцем. Кожен, хто прийде в цей музей, може побачити об'єктивну історію. Тобто, як стояв цей будинок, як проходила вулиця. Як виглядала берегова лінія? Історики провели дослідження, аби довести, що територія сучасної Поштової площі дійсно має стосунок до подій Хрещення Русі. Здесь була така затока Почайни, таке більш тихе місце напроти Рождественської церкви. І тому, по мненню істориків, іменно здесь, от в цю тиху воду, могли заходити київляни. Активісти наголошують, музей має бути на історичному місці. Вот эту древнюю улицу, ну, ее не имеет смысл переносить куда-то в другое место города, потому что она важна именно здесь, она аутентична именно здесь. Проєкт музею ухвалили у першому читанні одноголосно. За голосуванням стежили понад 150 небайдужих. Мені дуже важливо, щоб історія Києва була збережена, тому що ми повинні берегти наше місто. Це перемога, і ми довго йшли до цього. Це був тільки перший крок. Проєкт, що будуть допрацьовувати. За словами столичних депутатів, спершу необхідно укріпити підземелля, налагодити відведення ґрунтових вод та створити спеціальну лабораторію для консервації артефактів. І тільки після цього говоритимуть про створення музею. Катерина Сирокова, Андрій Ярковий, Вадим Свиридонов, Василь Миновщиков. Новини телеканал Інтер. На Хмельниччині взялися відновлювати Самчаківський розпис. Давня техніка художнього орнаменту може зникнути, адже працюють у ній лише 4 майстри. Аби зберегти давні традиції, вони прагнуть зробити розпис об'єктом нематеріальної культурної спадщини України. Усі подробиці у матеріалі Анастасії Старовойт. Художньому ремеслу Віктор віддав понад 40 років. Він один з лише 4 майстрів, які працюють у техніці самчаківського розпису. Він чим цікавий? Тому що тут зовсім інша форма письма. Це не то, що ви берете маленький листочок, сидите, ви бачите перед собою всю площину, ви можете малесеньким пензликом зразу побачити і писати, і побачити всю композицію загалом. Тут великий формат. Кольори розбігаються, його треба ще вміти об'єднати все. У 50-х роках минулого століття таким орнаментом розмальовували хати на Хмельниччині. Він має давню історію. Самчаківський розпис – це південно-східна Волинь. Ми самчики, не є Поділля, а є південно-східна Волинь. Побутував такий розпис, який згадує Олена Пчілка, от коли вона бувала на Волині з Лесією. І вона шукала зразки цього розпису, але вона не могла знайти. Зараз розпис відроджують у художній школі самчиків. Він внесений до обов'язкової програми. Знання тут здобувають цілими родинами. Мій старший брат колись теж тут вчився, і я любила малювати, то я захотіла написатися, щоб малювати. У мене тут вчилися 2 сестри, і тоді я теж хотіла дуже сильно навчатися малювати. Роботи самчаківських майстрів побували не на одній виставці. Цікавляться ними іноземці. Хочеться щось такого благородного, цікавого, щоб ти відвів душу. Коли ми робимо виставки, буває, що і заповнений повністю, буває, що і 10-15, але ти їм віддаєш ту душу і показуєш, що прекрасне,
навколо тебе. Майстри впевнені, якщо самчиківський розпис визнають культурною спадщиною ЮНЕСКО, як це зробили із петриківським, це може врятувати їхнє ремесло. Однак перше, що хочуть зробити – відродити традиції у рідному селі. Зі скринь картин та посуду самчиківський розпис повертається на стіни. Вже у травні арт-об'єктами цього давнього розпису стануть понад 40 будинків села Самчики. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий. Новини. Телеканал «Інтер». І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде в ефірі о 17:40. Тоді ми зустрінемося, аби поговорити про інформаційний день у цілому. На все добре.